Ну, тут потрібно розкласти кілька моментів. Перше, все ж таки, в чому взагалі сутність уряду? Ну, уряд є технократичною структурою, яку призначає влада, яку вибрали. Однак, якщо уряд буде слідувати за громадською думкою, то тоді ми будемо розповсюджувати дуже багато і бізнесів, і взагалі таких течій, які шкодять суспільству і країні. Все ж таки потрібно мати певний такий стрижень національних інтересів, і відповідно уряд повинен бути технократичним. Тобто технократичним це коли фахівець знає, як потрібно, і відповідно він перенавчає загальну спільноту, яка живе в країні, тим, як потрібно і чому так потрібно. І, в принципі, звичайно, технократичний уряд повинен працювати над громадською думкою, залучати її підтримку, розуміння. Однак, якщо це не вдається, і ось до цього ми там зараз перейдемо, то все одно він повинен гнути власну лінію так, як потрібно. Тому що інакше, звичайно, якщо, наприклад, люди, які там збирають полуницю, наприклад, влітку, повертаються в Україну, якщо їх запитати, як потрібно діяти, то вони скажуть, що всі маски зайві, всі обмеження зайві, потрібно все дозволити. І відповідно, якщо так зробити, то в нас буде одна така значна хвиля, з якої помре просто шалена кількість українців. Причому 90% тих, хто помре, вони помруть не через те, що їх не можна було врятувати, а через те, що не вистачило ліжок в реанімаціях і в лікарській опіки. Далі буде спад. І далі через там 8-10 місяців буде знову така ж сама хвиля. Ті, хто вже інфікувалися, будуть знову хворіти, помирати, і все буде безкінечно. І це буде наслідок того, як це там відомо ж, чи може кухарка керувати державою. І чому я так впевнено про це кажу? Тому що в світі є справді точки, де саме таким чином і урядується це. І там містечко Манаус в Бразилії, вони теж повністю через свою таку дисфункцію урядування, вони відмовилися від керування цієї ситуації. Ось в них, відповідно, ці хвилі, вони повторюються кожні там 10 місяців. І шалена просто смертність, і за оцінками все населення, наскільки це там, від 88 до 97, здається, відсотків населення перехворіли ще в першу хвилю, і ось, відповідно, була друга хвиля така ж. І так буде йти і далі, тому що імунітет, він напрацьовується, однак він не абсолютний і не безкінечний. І ось будуть зайві витрати. Тому, відповідно, громадська думка – це добре, це певний показник, з ним потрібно працювати, однак все одно потрібно просувати вакцинацію, тому що для навіть порівняння, що одна доза вакцини, скажімо так, повний курс вакцини, умовно, 1000 гривень коштує, а лікування обходиться там від 20 до 200 тисяч гривень. І це ж гроші не якоїсь там абстрактного уряду, це гроші наші з податків. Якщо ми будемо так лікувати всіх, хто не хоче цим керувати, відповідно, нас не вистачить грошей на інші урядові інституції, ініціативи. Справді, урядування в нас не якісне, дуже багато нерозумних речей робиться, однак все одно це чорна діра, в яку можна вилетіти в будь-який бюджет і в будь-які ресурси. Тому цим потрібно керувати. Стосовно другої частини, що справді громадська думка, вона повноцінно не формується, не керується, і це велика проблема. Тому що створена монополія на комунікації з вакцин. Фактично, близько 15 років цим займається одна і та ж група. І вони отримують всі кошти, які існують в державі на цей рахунок, всі кошти, які ми отримуємо через кредити різних міжнародних інституцій на цю тему. І вони цими коштами дуже люблять керувати, проїдати їх. Однак ось результат ми бачимо весь цей час. І всі ці спалахи і поліомієліту, і кору, і дифтерії, і туберкульозу, який вирує безкінечно, ВІЛ, СНІДу, який
підтримуються на достатньо високому рівні. Ну, це не вакцинація, однак все одно такі протиепідемічні пропаганда. І ось відповідно зараз з ковідом, тобто якісь півтора, ну більше півтора роки вирує ця епідемія, тільки зараз почалися певні ну, окремі точкові якісь кроки, які нормальні країни робили ще там рік тому. І тільки зараз там якісь інсталяції біля міністерства зробили, чому тільки біля міністерства, не зрозуміло, там біля Київради. Тільки зараз з силами Всесвітньої організації охорони здоров'я чомусь тільки вони починають там впроваджувати пілоти в окремих точках, там спочатку в Чернівецькій області, там з контакт-трейсингу, з там далі тільки анонсують, будуть там спостерігати за носінням масок. Тобто це те, що там Китай запровадив ще там в лютому минулого року, і далі всі країни там продовжили. А в нас тільки починають неспішно так, і тільки ось в окремих регіонах, точково і таке інше. І питання, чому це повинна робити міжнародна структура, коли ну, в нас була власна санепідслужба з там 30 тисячами людьми, фахівців, яка ну, це робила значно краще, і ну, історично робила це там середини минулого сторіччя. Тобто, ну, культивується певна така неспроможність, і ну, що все повинні робити міжнародні відповідно ну, працівники, ну, чи їх українські працівники, і в тому темпі, в якому їм зручно, засвоюючи ці кошти. Ось, відповідно, ми маємо ну, таку рівень недовіри і таку шалену, ну, фактично, інформаційну війну, і вони навіть називають це, що в Україні найбільша антивакцинаторська група всієї Європи. Ну, тобто, не те, що ну, монополізація цих ресурсів і дисфункція цієї групи, мабуть, найбільша в всій Європі, а то й в світі, а те, що ну, винні хтось інший, винні якісь інша сторона, і там розповсюджується, що це там кремлівські боти, там, там різні, що це навіть там умисно, ну, може, і умисно і є окремі, однак окремі там якісь вкиди, таке інше. Однак дуже багато ну, там, навіть епідеміологів чи професорів, яких я знаю, які реагують не на ну, не з мотивів там, поширення антивакцинаторства, а які реагують саме ось на прогалини і помилки ось цієї монопольної групи, які відповідно ну, рухають з боку наукової логіки, помічаючи ці помилки, вони їх комунікують, там, висувають ну, якісь ініціативи власні, які потрібні державі, однак в нас це роздувається як інформаційна війна проти там, вакцинації. Якось так. Тому, ну, тобто, закінчується, що всі проблеми через ну, там, рівень ну, дисфункції і ну, некваліфікованості тих, хто несе цю функцію в нашій країні. Це не злий умисел, це бізнес-інтереси. Тобто, для чого вбивалася на підслужбу? Щоб передати цю державну функцію на аутсорс. Група, про яку кажу, монопольна, вона фактично на аутсорсі виконує цю функцію за державу, освоюючи значні кошти. Ну, ви ж пам'ятаєте, що, наприклад, Центр громадського здоров'я посеред піку осінньої захворюваності, вони 10 мільйонів гривень оголошували тендер на вивчення сексуальних інтересів чоловіків, які мають секс з чоловіками. Це була надто така актуальна проблема під час осінньої хвилі коронавірусу. І зрозуміло, що ну, навіть відбрехуючись, що це кошти іноземні, ну, скоріш за все, це не просто іноземні, а це кредит, який ми будемо повертати з відсотками. Однак, навіть якщо це були б просто гроші, які впали з неба, зрозуміло, що 90% працівників, вони працюють далі, засвоюючи такі кошти, і працюють саме вивчаючи там, інтереси чоловіків, які мають секс з чоловіками, а не питання, чому в нас в бабусь там 80+,
там рівень вакцинації 6,7%, там майже там скільки 8 місяців десь відбувається вакцинація, однак у нас досі 6,7%. Тобто це, ну, мабуть, відповідно, не потрібно нікуди квапитись. У нас є багато таких неспішних тем, які можна засвоювати ще там 3-5 років. Те ж саме чув від очільників одного та західного фонду, який керував програмою там з реформи, ну, медреформи Уляни Супрун, теж казали, що, ну, якщо до там літнього сегменту не буде достатньо доступу медичної допомоги, то, ну, мабуть, це і для України добре, а то, ну, такий тягар літнього населення наша економіка не витягає. Ну і фактично ж видно, як спрямовуються, ну, як побудовано взагалі фінансування комунікацій. Тобто є дуже суттєвий сегмент комунікацій, які спрямовані на молодих, тобто на студентів, на молодих айтішників, там, на такого яппі сегмент молодих, професійних, багатих, які живуть в великих містах. До них медична реформа прокомунікована найсильніше. Є окремі там блогери, молоді, активні, є там книжки видаються, та ж книжка «Мочі Манту», вона ж теж звернена саме на них. І відповідно вони через, ну, таку яскраву картинку, сильні там, там меседжі, там якісь відчуття так сучасності, інноваційності, вони дуже жваво на це реагують. Тому що, ну, зрозуміло, що санепідслужба не має такого іміджу. І, ну, будь-яке, будь-що, що залишилося ще від, ну, там, цих батьків-засновників Української Радянської Республіки, воно не має такого іміджу. А тут, відповідно, є активні, там, енергійні люди, які кажуть про західність, про інновації таке. Відповідно, їм довіряєш. Відповідно, коли їм довіряєш, то ти далі виходиш їх захищати. І, відповідно, всі ну, такі заклики, розмови з боку фахівців про те, що є певні системність, є поняття там державних інституцій, державних національних інтересів, там, як це повинно працювати, це, відповідно, цими вже активними молодими сприймається як напад на ну, таку, колективний бренд Уляни Супрун, медреформи, як, що потрібно боронити. Радянськість там, щось таке. І це, ну, дуже, ну, фактично, як росіяни використовували там методи, що поперед танків вони випускали там бабусь і жіночок, щоб вони захищали танки від нападу. Рівно те ж саме створено і ну, ці, ну, групи бракоробів, як там цей термін почав приживатися. Тобто я проти того, щоб застосовувати там ім'я там Супрунята чи там щось таке, бракороби, тому що, ну, є певна монопольна група, яка просто зайняла всі фінансові потоки і державні, і міжнародні, і, на жаль, їх конвертують лише в брак і власний прибуток, а не в виконання певних результатів, які потрібні держави і досягнення національних інтересів. Тому, ну, рано чи пізно або це зміниться, або просто, ну, цей аутсорс, він поступово просто вб'є, ну, залишки людей, які розуміють, що потрібно робити, і, ну, далі, відповідно, буде хаос і таке інше. Ну, навіть наш клієнт, ну, велика така поштово-логістичний оператор, ми для них створювали корпоративну санепідслужбу. Тобто те, що держава виконала, і ми їм будували всередині, тому що, ну, їх там більше 30 тисяч працівників, і вони розуміють, що, ну, ніхто про них не попікується. Так ось їм було важко в цю санепідслужбу знаходити працівників, тому що фахових епідеміологів не випускають вже там більше 5 років. І, а ті, хто були, звичайно, вони пішли на пенсію, там перекваліфікувалися кудись, і їх, ну, важко знайти. Відповідно, ну, ми просто переходимо в цій зоні, переходимо просто в дикий хаос. Це так, як в Грузії було, що вони не могли домовитись, як сплатити за, ну, це з спогадів Кахи Бендукідзе, що не могли домовитись, як сплатити за опалення перед зимою. Не сплатили за нього, не було цю зиму опалення, відповідно, труби розмерзлися, полопалися, і весною Грузія вже зустріла без системи централізованого опалення.
Ну, дуже просто, то зруйнувати це не важко. І можна всіх переконувати, що приватний бойлер – це, ну, найбільше благо. Однак, ну, в цьому є питання. Бойлер можна і купити, і повісити, чи в ковшику гріти. Однак, ну, епідеміологію на місто окремо ніхто не запровадить, чи на державу. І в нас, ну, буде такий імідж, як там зараз я просто читаю ізраїльську газету, ну, в нас аналітичний центр, ми моніторимо всі там основні центри в світі. Ось там, просто готуючись, читаю статтю в ізраїльській газеті, де пишуть про те, що з України конкретно ізраїльські хасиди, повертаючись, ну, такої шаленої кількості підробних результатів вони ніколи в світі не бачили. Так? Сертифікатів про тестування. Тестування, так. І навіть вони, розуміючи, ну, весь рівень урядової дисфункції, вони навіть власний тестувальний центр створили в Умані, профінансований власними, щоб їх перевіряти перед поверненням до себе. І ці паломники, вони бачили, що там будуть об'єктивні результати, і тому, здається, там цифра 90% користувалися все ж таки українськими центрами. Тому що там можна підробити і дати цю довідку. Відповідно, цю проблему Ізраїль вже вирішує, тобто створену в Україні проблему, Ізраїль вирішує вже на своїй території тим, що не довіряє українським документам і просто всіх тестує на антитіла в крові і тестує на ПЛР там вже при в'їзді. І каже про те, що будуть в них там кримінальні справи до тих, хто підробляє документи. Ну, тобто ми фактично створюємо бренд найбільшою такою хаотичною зоною охорони здоров'я в світі. Ну, цей бренд нам не допоможе.